Реєстрація ФОП. Якщо ти хочеш відкрити собі фізичну особу підприємця, дивись це відео. Я покроково розкажу, як це зробити. Привіт, мене звати Янків Богдан, я є бізнес-юристом. За свою діяльність я зареєстрував вже більше 100 фізичних осіб підприємців, як на спрощеній системі оподаткування, так і на загальній системі оподаткування. Для того, щоб зареєструвати фізичну особу підприємця, все, що тобі потрібно, це паспорт та ідентифікаційний код. Крім того, потрібно, щоб тобі виповнилося як мінімум 16 років. Якщо тобі менше 18 років, для того, щоб зареєструватися як ФОП, тобі потрібно буде письмову нотаріальну згоду батьків. Першим кроком для відкриття ФОПа є звернення в ЦНАП, тобто Центр надання адміністративних послуг. Він є в кожному місті та районному центрі. В ЦНАП потрібно звернутися з реєстраційною формою номер 10. В реєстраційній формі номер 10 ти заповнюєш своє прізвище, ім'я, по батькові, ідентифікаційний код, місце реєстрації, тобто прописку, КВЕДи, види діяльності, якими ти бажаєш зайнятися, а також додатково можна вказати свій номер телефону та електронну пошту. Щодо вибору КВЕДів. В Україні існує класифікатор КВЕДів, який структурований по індустріях. Я залишу посилання на мій сайт, де ти можеш завантажити перелік повністю всіх КВЕДів. Так само на моєму сайті ти зможеш завантажити приклади заповнення всіх реєстраційних форм, які будуть згадуватися у цьому відео. Крім того, разом з реєстраційною формою номер 10 до ЦНАПу ти можеш подати заяву про застосування спрощеної системи оподаткування. Це тільки в тому випадку, якщо ти бажаєш бути на спрощеній системі оподаткування, а не на загальній. Тому що по стандарту, після подання реєстраційної форми номер 10, вважається, що фізична особа-підприємець перебуває на загальній системі оподаткування. Наступним етапом в реєстрації ФОП є похід в податкову. Там потрібно тобі зареєструвати книгу обліку доходів. Причому книга обліку доходів реєструється як для ФОПа на загальній системі оподаткування, так і для ФОПа на спрощеній системі оподаткування. Додатково для ФОПа на спрощеній системі оподаткування потрібно подати запит про отримання свідоцтва платника єдиного податку. Після вчинення цих дій з ЦНАПу ти можеш забрати свідоцтво про державну реєстрацію як фізичної особи-підприємця, а з податкової ти можеш забрати свідоцтво платника єдиного податку та книгу обліку доходів. Також додатково розкажу про тонкощі, які можуть траплятися у фізичних осіб-підприємців та під час процедури їхньої реєстрації. Часто трапляється помилка в ЦНАПі. Якщо ти подаєш реєстраційну форму номер 10 та заяву про застосування спрощеної системи оподаткування, буває, що від ЦНАПу вона не доходить в податкову. В такому випадку тебе в податковій не реєструють як платника єдиного податку. Для того, щоб точно знати, що тебе зареєстрували як платника єдиного податку, ти можеш реєструвати собі ФОПа за допомогою юриста, або, до прикладу, слідкувати в реєстрі платників єдиного податку. Посилання я, звичайно, що залишу в себе на сайті. Потрібно врахувати, що лише на протязі 10 днів з моменту реєстрації як ФОП ти можеш обрати будь-яку систему оподаткування, або загальну, або спрощену. В подальшому ти можеш міняти систему оподаткування лише один раз в квартал. Також поширеною проблемою є те, що особи вважають, що для того, щоб зареєструватися як ФОП, достатньо всього-навсього піти в ЦНАП, подати заяву і все. Ні, насправді тобі потрібно вести книгу обліку доходів, так само тобі потрібно отримати електронний цифровий підпис для того, щоб зручно в електронній формі здавати звіти, потрібно відкрити банківський рахунок, тобто загалом дій для того, щоб повноцінно відкрити ФОПа, потрібно вчинити чимало. Якщо в тебе є якісь запитання щодо процедури реєстрації ФОПа, ти можеш сконтактуватися зі мною напряму за допомогою контактів, які є на моєму сайті, ссылку я залишу, звичайно, що в описі. Або написати внизу в коментарях, я обов'язково відповім. Так само не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Це все. Дякую за перегляд.